хотел бы рассказать, но поднять. Можно я. Давай. Сегодня День Святого Патрика. Да, сегодня День Святого Патрика. День Святого Патрика. Неправда, сегодня День Святого Патрика. Чтобы ваша дискуссия была патрикатичная. Я так думаю, 22, варто час, два, три, чотири за рулем. Деякі не п'ють. Ну, згоду має стати. Так, на все. Вот. Якщо... Пригощайтеся. Так, пригощайтеся. Ще Святого Патрика. За рулем, то... Перший раз айдібус буде спянки. Ні, другий після. Окей, в принципі, беріть. Да, у мене є... Ні, серйозно, народ. Я є відкривати, я зараз пройду. Я начну з себе. Виключи світ. Открыть? Розбирайте, я зараз відкриваю. Віч, бо щось вкажу, іди сюди. Прикольно. Да. Сру. Як тебе? Це була не шутка. Кому ще відкрити? Того ми наголошуємо, що в нас не бас, у нас бус. Круто. Все, ну, тут ще є, да? Можна ми вас частіше будемо проводити? Можна. Кстати, у нас 31 числа, следующий бус здесь. Круто. Що є, то я. Які там? Хорошие. Потім. Follow us at our site. Все? Ну, я и себе открою. Я тоже буду. Окей, значит, у меня нету никакой презентации, я ничего не готовил. Я хочу поднять дискуссию, ну, обмен опытом, рассказать, чем мы занимаемся на реальной девеловской работе, когда мы, нам приходит клиент и говорит, мы хотим реализовать payment-систему, то есть принимать платежи. И хорошо, мы тогда ищем пути реализация этого. Соответственно, я хочу показать несколько реальных флоов, как можно реализовать payment-систему. И каждый, кто работал с этим, в принципе, есть люди, которые работали с пейментами, кто не работал, хотя бы задаст вопросы, и разберемся, и дальше будем говорить просто как discussion, обмен опытом и вопрос-ответы. Пойдет такой формат. Ага. То есть у меня доклада нету, есть пару слайдов, даже не слайдов, графиков, которые я хочу сейчас показать и рассказать вкратце про flow payment'ов. Окей? Нет. Хорошо, давайте стартанем. Я присяду, с вашего позволения. Значит, что у нас есть? Что я хочу показать первым? Первым я хочу показать, есть такая штука, как PCI compliance. Значит, PCI compliance, так, это что у нас, коробка, да? Отлично. Значит, в чем суть? Суть в том, что любая компания, которая принимает платежи, процессует платежи, передает данные про, ну, даже не платежи, а информацию про кредитную карточку кастомера, которая сохраняет эти все данные, должна быть сертифицирована и быть PCI compliance. То есть, что это такое? Это, по сути, набор правил, по которым данные сохраняются, передаются и поддержка hardware и software. Software это антивирус, firewall, обязательно поддержка, обновление, раз в год сканирование всех возможных систем, передача данных только по security каналам, доступ данным только по паспортам и не тривиальным, то есть по четко структурируемым паспортам и только четко определенным людям с user ID. Это такие основные принципы PCI compliance. Конечно же, это есть. Сейчас я вам покажу чек-лист. Соответственно, чек-лист для PCI compliance, да? Чтобы быть PCI compliant, надо приблизительно быть вот, создать все условия. Ну, прочитайте, я не буду перечислять все. У вас будет, если захотите, возможно, захотите, прочитайте. Значит, это набор правил, набор требований от
PCI Compliance про к компании для того, чтобы она имела право процессить, трансферить и сохранять данные про кредитную карточку у себя на серверах, у себя в компании. Значит, многие компании, стартапы, они не готовы к прохождению PCI Compliance. Ну, во-первых, это процедура, во-вторых, это поддержка как хардвера, так и софтвера. Есть возможность хоститься и держать все свои сервисы на уже готовых серверах компаний, хостинговых компаний, которые уже есть PCI Compliance. То есть это выход из этой ситуации. Или проходить PCI Compliance полностью у себя, сохранять все свои данные и дальше их использовать. Ну, это так, вкратце про PCI Compliance, что до того, как ты продашь PCI Compliance, ты не маєш права по законодавству там сторити карточку. Не маєш права ніколи в житті, да. Сторити карточку можна тільки в крипто вигляді. Я зрозумію, я маю, що взагалі як факт якийсь. Факт заборонено. Тільки має бути заборонено ким? Законодавством Сполучених Штатів. Віза не дозволяє. Мало того, віза, не дай Бог, хтось побачить, якісь персональні дані світи. Спасибо за комментарий, да. То есть это четко должно быть. Если ты даже начнешь, то у тебя будут проблемы. У тебя будут штрафы, у тебя будут блокинги со стороны визы и т.д. и т.п. То есть за этим четко следится. Соответственно, многие компании переходят к другой системе. То есть передавать все данные о кредитных карточках полностью сразу же процессинговому центру, который уже занимается как минимум сохранением данных, который уже PCI compliant, который может сохранять имя на карточке, как минимум expiration date тебе показывает, покажет тебе первые 4 цифры, последние 4 цифры карточки, хотя у него сохранится полный номер карточки, но он тебе не покажет его. Значит, но ты будешь иметь четко доступ. И эти системы уже дают возможность процессить как пейменты, единичные пейменты, то есть по одному, так и создавать пейменты, recurring payments. То есть каждый месяц, каждый день, каждые два дня, каждую неделю чаржить твою карточку. Именно вот для этого очень часто используются сторонние сервисы. Потому что для того, чтобы чаржить карточку, например, с каким-то периодом, тебе надо сохранять ее номер. Ну, если там через банк ты работаешь, у тебя есть банковская API, да, например, ты там можешь чарджить карточку, то, соответственно, чтобы каждый месяц ее чарджить, ты должен знать номер ее. Да, номер, все. А для этого тебе ее надо сохранить. Ну, тут уже PCI compliant. Соответственно, есть системы, которые сейчас позволяют тот же PayPal, также процессинговые центры, которые дают recurring payment. Ты передаешь данные и говоришь, рекулим каждый месяц. Все, отлично, работаем. Он сохранил все данные и каждый месяц чаржит эту карточку. А тебе только на твой счет капают денежки. Окей, это тоже понятно, да? Question, давайте, нету? По ходу. Коммент. Реально номер карточки не сберегается. Все зрозуміло, передається всіми протоколами і зберігається пін, банк-блок зашифрований. На посткардиналі, коли считується карточка, да? Як тільки ви вводите, ну, коли не вводите пін-код, там понятно, та немає. Як тільки ви вводите пін-код, передається пін банк-блок. Тому пінові транзакції рахуються найбільш захищеними, тому що передача, не зібрати цей пін-банк-блок на номер карточки, пам, пам'ятаєте, так? І на пін неможливо. Тому якщо пінова транзакція, вона на порядок захищені, просто без. Тому MasterCard, наприклад, да, якщо у вас є, в будь-якому магазині без спін він не обслуговується, якщо повідомити. Тому це звучно дуже. А яким чином визначається, коли буде пінова, коли не буде? Ну, реально це визначає продавець на посттермінал. Він може собі задати пінову, не без спіну. Так. І правило, без спінова звучніше, що якщо йде, ну, менш захищено. Реально продавець може, якщо є сумніви по твоєму кейсу, може задати пінову транзакцію. Тому навіть якщо віза, може просто передати або документ, або просто передати пін. Це продавець сам не може себе. Ну, як правило, наші продавці в Едіті. Тому
як настроєний по замовчу, так і не робить. Але у вас часто, щоб ми навіть карточки, то так, не питалися. Так. Реально все потім. Все суть в тому, що банку пофіг, візі пофіг. Відповідати за це буде федерат. Зрозуміло, так? Якщо йдуть якісь відмовки, то відповідає ПДВС. Чого я? Тому що ти бачу кейс. Ну, походу, ПДВС на чарточки має запрошувати якісь людини. Ну, реально встановлений ліміт. Да, наприклад, колись був 300 гривень, тепер, здається, там, збільшили його. І касир має знати, якщо сума, скажімо, більше якоїсь цього, проси документ. Нема документу, зуби піново. Ну, пояснити продавцю, що ти от замість кредитної операції зуби дебетово, ну, там є. Ну, це неможливо. Добре, що навчили користуватися. Окей, и сейчас я хочу перейти на несколько флоу, которые нам предлагают компании PayPal и еще одна компания, с которой мы работали, английская компания Real Export, сетевой центр, как процессить карточки. Окей, ну вот так, вкратце пройдемся. Я вам покажу флоу PayPal, пока есть который... В принципе, все... Скажите, с PayPal многие оплачивали? Кто не оплачивал? Окей. Соответственно, PayPal-овский флоу. Мы на нашем сайте, значит, имеется в виду серенький, да, это merchant сайт. То есть, сайт продавца. Формируем полностью шопинг-карт. То есть, все продукты, которые ты хочешь купить, все, что ты хочешь купить, формируем. Говорим, о, твой тотал, значит, отлично. Тотал сотня баксов. Нажми на эту кнопочку, и ты, чтобы оплатить. Кнопочка обычная, стандартная. PayPal Checkout. Значит, когда клацаем на PayPal Checkout, нас сразу же редиректит аккуратненько на сайт PayPal. Синенький сайт PayPal уже. Где нам говорит, окей, такой-то merchant, пожалуйста, введите свой логин, пароль для авторизации на PayPal. Ты тут аккуратненько вводишь логин, пароль, клацаешь кнопочку логин. Тебя переводят на следующую страницу, где тебе говорят, значит, вот полностью твой шопинг-карт, который пришел к нам от мерчанта, значит, там какие-то позиции товаров, тотал, там сотня баксов твой, действительно хотите оплатить, там, с такой-то карточки, там, дефолтная карточка твоя, потому что у тебя на PayPal может быть несколько карточек привязанных. Ты говоришь, да, оплатить, pay, continue, все, PayPal автоматически переводит деньги с твоего счета на счет мерчанта, мерчант получает деньги. И тебе говорится, да, транзакция завершена успешно. И тебя обратно редиректит на страничку мерчанта, где говорится, да, мы твой payment получили. Спасибо, значит, вы получите там confirmation email. Все в порядке. Нажмите continue, чтобы завершить транзакцию. Все. В конце концов ты получаешь, ваш ордер будет щипнутый через 3 дня. То есть, такой флоу. Флоу, который разрешает тебе с минимальными усилиями, создавши код для этой кнопочки, да, туда передав метод данные, номер, ID-шку своего аккаунта на PayPal, возможно, еще какую-то ID-шку, ну, это все описано четко в PayPal документации, ты получаешь доступ к оплатам полностью. PayPal берет 3,5% плюс 30 центов. За транзакцию обычно. То есть там у них есть несколько разных вариаций, разных аккаунтов, это уже детали. Окей? Если захотите, поищите на сайте PayPal, найдете. Question по PayPal, по флоу. Окей, тогда перейду я к более интересному флоу. Это компания RealX. Мы с ними просто работали, мы недавно имплементировали их систему. Их процессинговый центр для одного из нашего сайта. Соответственно, тут флоу очень похож на PayPal-овский. Имейте в виду, обычная линия это Customer Flow, стрелочки штрих-пунктирные это Data Flow. Значит, соответственно, Customer заходит на сайт мерчанта, продавца, создает Shopping Cart, создает полностью все свои покупки, все свои айтемы и говорит Pay. Так же само, переход идет на сайт RealX,
на AliExpress у тебя есть возможность задизайнить чуть-чуть твою страничку пеймента, да? Там говорится, пожалуйста, введите свой номер кредитной карточки, свое имя, CV22 код, expiration date и иногда, может быть, адрес еще ввести, биллинг адрес, для которого, потому что у них есть возможность верифайнуть карточку по биллинг адресу. Значит, они сразу же с этой странички делают авторизацию пеймента у себя в системе через свой какой-то через свою систему связь с банком, верифают полностью аккуратно весь пеймент и говорят, да, все в порядке, тебя редиректят на страничку реалексовскую, что да, ваш платеж прошел успешно, и делают callback твоему сайту, что ордер с каким-то номером оплачен мерчантом. Ну и с этой странички тебе еще раз могут редиректнуть на твою страничку уже веб-сайта твоего. То есть это легкий процесс, который практически не требует никаких таких аж сверхзнаний для реализации пейментов. Похожая пеймент-система позволяет нам создать ликпей, приватбанковский, и, по сути, портмоне тоже дает подобные сервисы. Это так, это я так, флоу. Общий флоу, чтобы было понятно. Значит, это первый флоу, по которому можно пойти. Но не все компании, не все сервисы хотят использовать этот флоу. Тут редирект на непонятный сайт, конечно же, хотя в действительности этот сайт еще секьюрнее, чем твой сайт. Но редиректы, там тоже дизайны, потом обратные редиректы, это конфьюзит кастомера. Очень много наших клиентов говорят, блин, редиректы, я могу потерять кастомера вот на этом одном редиректе. В действительности. Кастомер, когда увидит, редиректнул его на другую страничку, и он такой, нет, я ничего не буду оплачивать, cancel, и ушел. В действительности оно так и бывает, иногда. Если у кастомера недостаточно мотивации купить какой-то продукт. Если я хочу рассмотреть еще один процесс, который та же компания RealX предлагает. Реально процесс такой. Картинка похожа, но в чем суть? Кастомер приходит на сайт. На сайте он создает свою шопинг-карт или оплачивает какую-то услугу. Тут же мы спрашиваем у него все данные о карточке. Введи свой expiration, все-все-все. Свой номер карточки, CV2 код и т.д. и т.п. Самое главное, чтобы на этой странице, эта страница была под HTTPS. Это самое главное правило, потому что как только мы потом трансфернем эти данные сюда, ну мы все равно на HTTPS будем, но все равно эта страничка тоже желательно была, чтобы была под HTTPS, чтобы секьюрно передать данные, а не в открытом виде. Потому что, по сути, кастомер заполняет форму. Данные формы передаются в теле запросов, которые можно перехватить в любой момент, если он не шифруется, ясное дело, через HTTPS. Значит, тут он все аккуратненько делает, вводит данные, и мы эту всю формочку аккуратненько у себя на сервере отправляем на сервер компании RealX для процессинга и верификации. Компания RealX нам говорит, процессирует, верифицирует все данные, и говорит, да, все в порядке. Мол, карточка действительно, можно использовать ее. Тогда мы говорим, и передает нам данные, говорит, окей, статус окей, там полностью у них есть свой API, полностью расписан, какие параметры надо передать, какие получим, какие error-коды, все это аккуратненько в документе прописано. Приходим мы сюда и говорим, да, payment совершен, все в порядке. Мол, ура, вот твоя информация про payment, transaction ID. Мы когда получаем response от сервера, мы получаем transaction ID и information, message и status code. Мы его сохраняем у себя в базе для дальших манипуляций, если нужны будут, как минимум знать, что этот transaction ID соответствует вот этой покупке. Чтобы потом мы могли зайти на сайт RealX и посмотреть, такой-то transaction, такой-то такой отвечает такому, такой-то покупке. И мы говорим, да, спасибо, приходите к нам еще. Может быть, возможно такое, что Merchant RealX пришлет нам статус-код ошибка. Да, там в действительности, например, неправильно введен CV2 код не совпадает, или кредитная карточка expired, там, или еще какие-либо другие ошибки. В этом случае мы обратно
редиректуем сюда нашего клиента и говорим, пожалуйста, введите еще раз нам номера карточек. Тут тоже есть очень важный факт, что форма ни в коем случае не должна автозаполняться, форма ни в коем случае не должна иметь автокомплита и никаких таких вот стандартных фишек. Потому что все данные, если автокомплит в форме включен, все данные сразу же сохраняются у тебя в кэше на браузере, который доступен уже любому вирусу. То есть эта форма тоже должна быть четко прописана. Также она не должна автозаполняться при валидации. А кто ее верифицирует, что она четко прописана? Її верифікує вже RealX, коли... А, тобто він валідацію робить форми, чи вона не бровка їхні рули? Так. Да. Коли він переходить на лайв систему. Тобто в них є свої процеси, які вони... Теж є в них чек-ліст, що ти маєш зробити для того, щоб піти лайв з RealX. Значить, якщо навіть Zend, наприклад, там да, автоматична валідація, можна приключувати автоматичну валідацію, якщо там валідація фейл, то Zend автоматично робить редирект і знову підставляє дані форми. Це теж заборонено, бо і тільки Zend автовалідей підставить форми, то в кеші на сервері в тебе знову переглися дані. Це теж не секюрно. Тобто ніяких навіть кешевих збережень цих даних не дозволено. Цей запит на RealX, він йде зразу з браузера чи він йде через сервер? Звісно, що через сервер. Тобто, ну так, да, я ж сабмічу форму к себе. В принципі, ну, можна... Це може бути переклад, типу, я не знаю, наскільки це нормально. Ну, проти приватбанківському вони перекидають, тому що ти їм уже сабмітиш, а не собі. Ти про LeakPay? Ну, тут так, різні. Тут можна зробити два підходи, звісно. Сразу же на сюди запрос давати, но ти клієнт не отримає відповідь. Клієнт должен запрос делать в XML. То есть сформировать правильную XML-ку и поставить туда все данные мерчанта должен сервер. То есть тогда получается, что они верят тебе на слово, что ты ничего не сохранил. Да. Да. Тут ты не бачишь никакой гарантии со стороны сайта, что он не сварит. Потому что мы сейчас прикручиваем тоже платежную систему. Насколько я знаю, у нас оно как-то идет сначала. Мимо сервера, а сервер получает уже какой-то контроль. Ну, вы идете по этой системе, наверное. Sorry. По этой схеме, по которой я... Не-не-не. У нас нету редиректа на PayPal или на что-то. У нас тут просто форма, потом ты получаешь ответ. Просто как бы ты работаешь на сервере не с карточкой, не с номером, а с токеном. Ну, мы, которые все compliance. Сгенерированы. Мы не имеем права сторить эти сервер. Да. То есть... Ви не сторить? Там стори. Це ми. Окей, ні. Давай, переходимо дискашену. Я имею в виду, что все, я рассказал то, что, в принципе, хотел, давайте... Схема, что мы є compliance, и у нас є просто, грубо кажучи, закриті секьюрні серваки і так далі. Тобто вони, виходить, для нас, як, ну, як для всіх інших, вони, виходить, екстерний сервіс. Тобто ми через них живемо. А ти не маєш, що ось вони овляться, ну, нашим клієнтам? Ну, в принципі, то PayPal має подібну схему роботи з кредитами, не з PayPal, з кредитами. Так, подібна, дуже подібна схема, і PayPal уходить, зберігаючи дані чи не зберігаючи. І все йде в тому, що транзакції по картці не є такі серйозні, як транзакції з PayPal. Чому? Тому що в разі, якщо хтось перехоплює твій номер карточку, твій пін-код, максимум, що він може зробити, це обнулити твою, ну, зробити з твоєї карточки повний ноль, ну, чи там мінуси зайти, і все. Да? Зняти ті гроші, які є в мене. Від собі, що хтось добрався до вашого паролі з PayPal. Він отримує всі твої карточки, які ти заніс PayPal. Він отримує всю історію твоїх транзакцій. Йому пофіг цьому хакеру зняти ті гроші, він може з тебе зняти мільйони за рахунок того, що він знає, що ти робиш якісь операції, може під питання, ти платиш комусь. Тобто він, крім того, що він обнуляє твій рахунок, він все твоє фінансове життя має отут. Тому реально ці от транзакції, деколи вони просто закривають очі, тому що все одно мерчант в разі чого. Да? Скажімо, в цій схемі хтось вкрав пін-пан, да? Хто постраждає? Віза? Ні.
процес? Ні. Освітляє на чат. Так? Тому вони деколи закривають розпорочення на це діло, тому що все одно ти не захистив, ти зберігаєш, ти винен. Ну, зрозуміло, да? в чому фішка і чому вони так до цього відносяться, ну, досить толерантно. Реально весь фрод, ну, фрод, зрозуміло, так, що таке. Фрод — це, якщо транзакція якимось чином чи вкрадена, чи не прийшла, процесинг може зробити відміну, відкат, ну, він керує цими ділами. Він відповідає, він може не пропустити через фрод, ну, зрозуміло, але на чат маємо якось про це повідомити. Реально, коли прийшла транзакція, ти покупку зробив, товар тобі прислав, але може прийти ще тиждень, поки мерчант ті гроші побачив себе, реально. А може і не побачити, взагалі, тому що був якийсь... А я розумію, про цю зрозуміло, так? Тобто... Писав транзакцію. Оце відміна транзакції. По факту ж, ну, відрізнити там, хибну чи вкрадену транзакцію від реальної, ну, достатньо складно. Ну, появи собі, ти з твоєї карточки хтось зробив покупку. Ти дзвониш в банк, я зробив, ти доводиш про все діло, ну, документами, все. Ну, тобто все одно це через банк, що було це? Так. І виходить, вони тут зроблять відміну. Ну, це якщо в мене вкрадені, наприклад, карточки, є в мене якісь документи, а тут я думаю, що в мене є в мене вкрали інформацію. Ну, тобто, номер... Ну, має номер карточки, так? Да? Тобто в мене є, ну, пішла покупка від мого імені. Так. В мене карточка не вкрадена, я розумію, що це не я. Ну, ти тут же дзвониш. Ну, ти тут же дзвониш в банк, покажеш, от моя карточка, покупка, по якій адресі можна, локейшн різний. Я там не був, так? Да? Тобто реально то все можна робити. В будь-якому випадку банк, віза не страждають. Страждає або покупець, або продавець. Тому ті всі системи реально побудовані, вони закривають очі. Ми дали вам чек-ліст, що ви маєте дотриматися здалеку. Ви собі розбираєтесь. Ну, в другому випадку ще є система рефанду. Да? Ну, в будь-який момент, як рефанд працює. Тому що... Як рефанд. Ти запрошуєш рефанд. Ні. Банк. Значить, маєте на увазі. Ще треба було питання задавати. Да. Маю на увазі, RealX, ще одна штука є така досить хитра, що RealX в Штатах, в Європі, пеймент не проходить миттєво. Пеймент приходить в кінці дня. Всі пейменти збираються за день, вони на цьому моменті вони тільки валідуються. Валідують твій номер карточки, кількість грошей в тебе є, але, по суті, гроші не знімаються. Вони зберігаються в ліст, потім цей ліст в кінці дня відправляється банку, і банк їх процеси. Банк їх процеси, і в кінці дня в тебе вони всі знімають. Тут теж фішка бізнесова. Тут теж закони в бізнесі. Тому була одна транзакція дуже дорога. Колись була проблема з мікропейментами. Транзакція за долар, вона нікому не вигідна, тому що вона коштує 3 долари. Ну, так, грубо. Ну, і так. Тіру, так, зрозуміло. І тепер процесингу простіше зібрати всі ці транзакції в скоп. Зробити в себе, як це воно називається, я вже забув, взаємозалік між банками, да? Тобто суми вже понизяться, тому що продавець цьому банку, купець цьому, ну, десь можуть переміщатись. І в кінці дня він буквально скільки, 5 транзакцій на великі суми, там, скільки банків було, зробить. Фі досить маленькі. Він заробив на цьому. Бо кожна транзакція, дуже дорога транзакція, мікропейменти, ну, взагалі не вигідні. Пробуйте зараз український банк, ну, підключитись платіжка. Там з вас будуть такі проценти брати, що ти просто... Ну, я розумію, що між банками пішли тільки окремі суми, але все одно по кожній банку... Між процесингом і банком. Процесинг зібрав це все діло, потім сказав, тепер я тобі даю. Тобто він накопичує собі ці суми, робить взаємозалік, ну там складна система, я так... Ну, не все одно мусить писати банк, що там оці 300 клієнтів і там... А це інформаційний запит, це не фінансовий запит. Простіше. Він один раз платить штуку, а всі просить розкинути. А банк тут не листом, інформаційний запит і все, і то все просто. Там, він, інформаційний запит іде зразу, як транзакція, але списання грошей реально. Тобто дорогі транзакції, ну, всі от. І тут раз на день, як домовляться. Колись взагалі було раз на тиждень могло посилати. Так дешевше. Ну це теж фішка бізнесу мені би. Тобто, щоб зрозуміло, що всі хочуть заробити гроші. І кожен старається з цього вийти. То есть, соответственно, вот этот вот флоу также реализуемый через PayPal для кредит-картов. Если ты хочешь кредит-карты процесса через PayPal, ты можешь завязать вот этот вот флоу. Без редиректов, без всего. Ты отправляешь PayPal номер карточки, CV номер, он говорит, да, все в порядке, я чарджу с ней деньги. И тебе говорит, все окей,
значит, деньги чарджуются в момент, и ты получаешь сегут. Ты используешь свою формочку, и клиент остается у тебя полностью на сайте. В то же время ты должен обеспечить HTTPS и секьюрную передачу данных с клиента на сервер для того, чтобы процессировать. Ну и, соответственно, быть PCI compliant, если ты хочешь сохранять эти данные. Если нет, то ты просто сохраняешь transaction ID от PayPal, который у тебя пришел, в конце концов. И потом ты можешь совпадать, смотреть эти transaction ID в докупке. Или использовать PCI compliant хостинги. Соответственно, где ты просто приходишь и говоришь, я беру у тебя PCI compliant хостинг. Или dedicated server, полностью все. PCI compliant хостинг, ну тобто це вимоги, вони покривають вимоги до железа, так? А до сервісу. І до сюда, до всього. Тобто він використовується, наскільки, ну, як сервісний хостинг. Да. Ну, під, ну, грубо кажучи, під якийсь мій аккаунт, я йому вже як, ну, якимось там API кажу, засев цю карточку, я подай мені там банк цій карточці чи що. Ну, в чому суть хостинга? Що я можу від нього отримати, маючи цей хостинг? Там дуже складно. Ну, там не так все просто. Там PCI compliant. Перша передача, то, що я казав, там мають дані захищені. Реально ніде карточки не зберігаються в базі даних. Що PCI compliant ти проходиш, твої всі номери карточки зберігаються в HSN модулі. Це штучка коштує декілька десятків тисяч доларів, і там все всередині зберігається. Тобто, коли і я реально так. Ця штучка працює приблизно так. От тобі пін-пан-блок заблокований, скажи мені окей, не окей. Вона каже окей, не окей. Вона не вертає тобі ні піну, ні номер, нічого. Вона просто каже, прийшла валідація, не прийшла валідація. Ця штучка є обов'язковою. Для того, щоб прийти PCI compliant. Дуже часто вона, ну, дорога, ти не маєш. Тому цей хостинг тобі забезпечує цю штучку, так? Зрозуміло. Крім того, є до софта дуже сильні вимоги. Там фаєрволи, антивіруси, все-все-все. Там перевірки теж сильно, так. І це не просто. Ця процедура триває от, на процесі раз на рік обов'язково, причому приїжджають ці, там дуже багато грошей за це платиться. Процесінг має мати принаймні дві окремі фізично розділені мережі. Одна там, де то все тестується, одна в продакшн, ну, якщо не. Ну, там дуже, дуже складна процедура, і це коштує великих грошей і великих банкетів. Так, щоб було зрозуміло. Ну, це глибини, які нам деколи просто здаються так. В цьому все більше таких фінансових систем, що не супер просто. Окей, квешени. Ще питання, може. В принципі, по таким всім схемам працюють всі наші портмоне, те, що я сказав, LeakPay і всі інші платіжні системи в Україні. Так само, в принципі. І вони надають як і з редиректом, так і з прямим. Хоча ні, прямий процесінг мало хто дає. Ні, ProAdBank дає, в принципі. ProAdBank, ну все одно, все йде в кінцевому випадку, все замикається на трьох великих фізичних центрах. Де все зберігається. Один десь в Європі, один в Штатах і один десь в Азії. ProAdBank надає свій API. Так, ну, але все одно все йде через бізнес. Звісно, звісно. Він може кошелити транзакції між приватбанком і приватбанком. На цьому не грає. Так, звісно. Ще є питання. Каже. Як відтестувати? Під час розробки, як можна відтестувати, чи я правильно працюю з їхнім API? Дають якісь можливості для... Кожен процесінговий центр, кожен, повністю, любе кіно, таким чи іншим способом дає тобі тестовий сендбокс. Або, наприклад, TrialX, він каже, спочатку, коли ти девелопиш, ти в тестовому моді, по-любе, завжди. Ти тестуй, перевіряй, тобі ось твій набор тестових карточок, які ти можеш процесити різних там банків. І ти працюй. Коли ти відлагодив всю систему, дзвониш нам, переводьте мій аккаунт лайф. Все, чик, і він перейшов. Потім, навіть потім, теж можна проводити тестові транзакції методом додавання тест. Наприклад, це в RealX, в случаї RealX. В случаї PayPal, в тебе реально окремі API-ключі і реально окремі сервера, які працюють в sandbox моді. Ти туди, в тебе є чисто sandbox link, який ти відправляєш
дані і процесуєш через Sandbox. Можеш процесити скільки завгодно. Як тільки ти міняєш лінк сервера з Sandbox на Live, ти вже процесуєш Live-карточки. Сергій мав комент. Так, я мав комент, що ми працювали з одним внизу карток, працювали з одним процесором і сказав, будь-яка транзакція на суму 1 цент вважається тестовою. Ти робиш все, ставиш суму 1 цент. І воно ніколи... Реальні номери карточок, будь-які номери ставиш, це тестовий цент. Тобто і таким чином, кожен процесінг знаходить свій шлях надати тобі тестову платформу. Якщо процесінг похужеє, то він каже 1 цент і все. Він там поставив спеціальний чек. Якщо це, значить ми обходити реальний зв'язок з банком. Там, наприклад, чи вже системі. Якщо більше, то вже лайк. Тобто тут він каже, кожна система має свої тестові аккаунти. Це обов'язково. Для того, щоб відтестити і щоб девелопери мали змогу чітко зробити інтеграцію. Тобто вони це розуміють і йдуть на ці всі шляхи. Я ще додав просто трошки інших бізнесів. Як люди на фінансових транзакціях побудували бізнес, який мало стосується фінансів. У нас, я не знаю, як у нас, наші банки, вони деколи відновлюють. Кожна транзакція містить в собі інформаційне поле, яке записується в твою виписку, да? І пише, де ти сплатив, за що ти заплатив, ну, тобто, де повний склад. У нас деколи не дотримується цього, але там, вплоть до того, що я коли в магазині купую щось, мені можуть в мій банк прислати повний чек, розписаний по хліб, молоко і прочі діла. Ми співпрацюємо з одною компанією зараз. Вона побудувала бізнес наступним чином. Вона збирає інформацію по цінах на бензин по всіх Штатах. Зрозуміло? Тобто це вам не Україна, де Азар позвонив і сказав, ціна має бути такою. Всі заправки. Всі поможемо на окей? Ну, тобто реально ціна майже не відрізняється. Ну, якщо там дивитися, але ми знаємо, що там око в око одна якась ціна, чуть похужає менша ціна. Там реально ти можеш їхати. Тут одна ціна, через 100 метрів долар різниця. Там ще така. І у них тих марок бензина скільки там? 3 штуки. І все, більше нема. Що вони роблять? Вони йдуть, замовляються візу і кажуть, а давайте оці інформаційні запити, ми будемо собі. Нам фінанси пофіг, ви нам давайте тільки інформаційний запит. В інформаційному запиті є заправка яка, скільки бензина куплено, на яку суму. І вони кожні 5 хвилин мають актуальну інформацію по цінах на всіх заправках штатів. Продаються інформацію за бішені гроші. Круто. Тобто, я просто кажу, наскільки ці всі системи можна використати, ну... Для багато чого, так. Для багато чого, так. Це так, як візьмати... Ту статистику, що вони збирають, можна використовувати там. Кстати, да, майте на увазі, в Штатах та в чому фішка? Віза, да? Так. Сергій каже віза. В чому фішка? Що в Штатах бензин купується як? Я приїжджаю на заправку, зупиняюсь, підходжу к машині з шлангом, витаскую шланг, вставляю шланг, повертаюсь обратно, цокаю на екрані, який бензин скільки, вставляю карточку, забираю карточку і заправляюсь. Все. Це залежно, який штат ще, Жені. Це усюди? Ні. Є штати, наприклад, Нью-Йорку ти сам заправляєшся, в Нью-Джерсі тобі заправляється, типу, міст приїхати. Тому це не факт. Тобі це саме, все тобі це робить. Ні, але процедура та ж сама. Тобто, запхав карточку, тільки після того тобі піде. Є можливість, звісно, деякі заправки дають, це не усюди, ну, майже усюди. Є заправки, старі заправки, які є, не виживають, вони дають чуть-чуть нижче ціну бензина. Тож вони, у них нема автоматичної цієї системи. Ти маєш зайти в будку, ну, в магазинчик і заплатити гроші. Або ти самим кредитною карточкою свайпнути в них на посттерміналі. В більшості випадків ти свайпнеш кредитною карточкою на посттерміналі, бо в тебе на руках сотні баксів заправити там, ну, не сотні, 50 баксів, навіть 50 баксів на руках нема. Але майте на увазі, в Штатах, в Нью-Йорку, якщо ти заховуєшся за каву, за заправку, за прочі діла кешем, на тебе можуть донести FBI, ЦРУ і сказати, що ти потенційний терорист. Чого? Це є всім роздані цидулки продавцям, які чи людина розраховується кешем,
оцінити покупки, він стає потенційним терористом. Це давно таке? Ні, ну там просто в них є така норма, що якщо кеш, то 20-30 баксів кеша, це нормально це. Це якщо, нормально. Якщо ти приносиш 100-200 баксів кешем постійно розблоковується, це вже підозра. Це просто. Причому дуже велика підозра. У них просто все має карточки, чеки. А що за Савка? Якщо Савка приїхав. Брайтон Біч твій. Знаєте, в цьому є правда. Я інколи заходив в Dunkin Donut і даю сотню баксів розплатитися, бо в мене менше нема. Бо я попередню сотню потратив вже, да? Я оплачую транзакцію в 4 бакса, тому що в Dunkin Donut більше, ніж на 10 баксів ти не купиш ніколи в житті. Я там... Ну, в общем говоря, да, я оплачиваю, там я купил на 5 баксов, там, еще в офис кому-то еще что-то купил. Я оплачиваю на 5 баксов транзакцию сотнедолларовой купюры. Мне дают вот такую вот стопку всякой мелочи. То есть... И тут же звонок. Да, и тут же, возможно, звонок. Грабуя. Кнопка внизу, кнопка. Процедура, значит, видавати до 8 холодов. Это вкратце. Я нашел презентацию от Приватбанка. Если есть интересующиеся, вот есть у них приблизительно получение доступа к API и проведение платежей, я так понял. Нет, это чисто техническая штука, да, как они получают сигнатуры на сайте партнеры и т.д. и т.п. и как проводят пейменты. Ну, в принципе, структура та же самая, только имейте в виду, с каждым пейментом, да, тут вот они рассказали про сигнатуры, в этом есть штука, с каждым пейментом я должен, вот, например, на RealX, во всех системах, я должен отправить сигнатуру, которая является хэшем, потом зашифрованным хэшем, там, определенного количества информации, то есть, там, аккаунт номер мой, там, amount, сколько денег я туда, или номер, ну не номер карточки, там еще какие-то данные, они все вместе с копом, там, через точку, не через точку, каждая система решает, каким методом я этот хеш должен построить, этот хеш я собираю и вместе с запросом отправляю. Если они на сервере, соответственно, делают то же самое и проверяют, мой хеш и их хеш совпадает или нет. Если не совпадает хеш, sorry, твоя транзакция сразу же не проходит и блокируется. Потому что, ну, это система. Так же самое, когда я получаю ответ от сервера, я тоже получаю хэш, сигнатуру, то есть, и также тоже знаю, значит, как я эту сигнатуру должен расшифровать, то есть, как я эту сигнатуру с транзакшена должен создать, чтобы потом проверить, совпадает или не совпадает. Если она не совпадает, то я могу сразу же говорить, что эта транзакция прошла неудачно, и могу сразу поднимать какой-то алерт. Потому что я получил неправильный ответ от сервера. То есть тут может быть подмена сервера, может быть что угодно. В этом вроде. Ну, и это тоже обходится, конечно же, ну, если полностью знать всю документацию. Как и клиентской, так и серверной разработки. Question. Вопросы. Окей, я думаю, тогда мы можем перевести все вопросы в кулуары, да? Посидеть, пообщаться. В принципе, у нас по программе все, по программе Буза все, но все welcome допить как минимум пиво, которое у нас осталось, и доесть печенюшки, которые у нас там стоят. И попить чайку, и пообщаться face to face. Спасибо! Все, дякую.